Вночі в Одесі сталися одразу дві смертельні аварії. На Адміральському проспекті водій БМВ, намагаючись утекти від поліції, збив кількох людей на автобусній зупинці, а згодом врізався в дерево. Він помер на місці від завданих травм. Постраждалих пішоходів госпіталізували до лікарні. На Лісдорській дорозі 25-річний водій автомобіля Toyota Camry не впорався з керуванням і зіткнувся з бетонною опорою лінії електропередач. Водій так само загинув на місці. На момент аварії, крім водія, в автомобілі були ще п'ятеро пасажирів. Усіх з травмами різного ступеня тяжкості госпіталізували. Одна з пасажирок від завданих травм померла вже у лікарні.